«Час цінувати час» – авторський фотопроект, яким закликає замислитися, презентував Сергій Горічок. У ньому 4 чоловічі портрети. Мінімалізм у реалізації давньої ідеї фотографа – результат співпраці з художниками, письменниками та журналістами. За їхньої колективної підтримки, філософський меседж сприйняття часу на різних етапах людського життя і цінності кожної миті отримав реальні образи та навіть супроводжуючі тексти. На старт! Але дитячі очі відкрито дивляться на світ. Оця дивна штука, що каже «тік-так, то тільки іграшка». Вона ще не диктує, не наказує, не змушує, бо маленьке серце ще не може сприйняти умови дорослої гри. Усі зусилля задля того, щоб відволікти від повсякденної метушні та згадати про те, що всім добре відомо, але чому не надають ваги. Ніколи не буде кращого часу, щоб стати самим собою, промовляє своїм проєктом автор. Тому кожне сьогодні – найважливіший день у житті. Концептуальний проєкт. Я взагалі планував його ще минулого року зробити зовсім інакше. Тобто планувалося 100 портретів зробити. Хочу підкреслити саме важливість часу в нашому житті. Такими в цей момент ми вже не будемо ніколи. Сергій Горічок займається фотографією впродовж 6 років, але досі презентував свою творчість здебільшого в колективних експозиціях. Одна з них, до речі, діє в Бастіоні, паралельно з авторським проєктом. Уже щорічний сучасний портрет від авторів, імена яких добре відомі у Франківську. З-поміж попередніх проєктів також чорно-білий тет-а-тет із зустрічними незнайомцями старшого віку. Мені більше подобається, чесно кажучи, або малих дітей фотографувати, бо вони дуже щирі, позитивні, або старших людей, тому що вони вже типу, мають якийсь багаж досвіду за собою, і це теж досить цікаво. Автор надає перевагу чорно-білим світлинам. У монохромності, на його думку, легше зосередитися на основному, розклавши потрібні акценти лише за допомогою світла й тіні. Вони зіграли неабияку роль в підготовці цього фотопроекту, що тривало впродовж 3 тижнів. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.